Двоє загиблих, 19 поранених, 59 будинків зруйновано у Миколаєві та області. Про наслідки російських атак, стан госпіталізованих та роботу дитячих будинків під час війни говоримо сьогодні у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». З вами Єлизавета Кротик, розповідаємо про головне. У Миколаєві 21 березня 2024 року армія Російської Федерації завдала удар балістичною ракетою о 14:30. Російські війська поцілили у промислове підприємство. На місці влучання виникла пожежа. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, внаслідок обстрілу загинула працівниця підприємства. Ще 10 людей було поранено. До міської лікарні медичної швидкої допомоги привезли 5 травмованих внаслідок обстрілу, розповів головний лікар Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Були цивільні постраждали з об'єкта промисловості. Ми отримали 5 осіб, які отримали травми різної ступені важкості. Двоє постраждалих були госпіталізовані нами, прооперовані. Їх стан стабільний, загрози їх життю немає, вони продовжують лікуватися до одужання. Інші 3 постраждали отримали допомогу в умовах амбулаторної допомоги, в об'ємі амбулаторної допомоги в міському травматологічному пункті. Теж були надані поради до подальшого лікування і відпущені під амбулаторний нагляд сімейного лікаря. І знаємо, що 2, як мінімум, пацієнта в 4-й міській лікарні опинилися. Знаю, що везли до 3-ї міській лікарні. В день 17 березня російська армія двічі ударила ракетами по Миколаєву, випустивши з тимчасово окупованого Криму 2 ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в Телеграм. Внаслідок ракетної атаки в лікарні загинула 1 людина. Ще 9 людей отримали поранення. З них 2 дітей. Пацієнтів доставили до лікарні медичної швидкої допомоги, де вони продовжують лікування, розповів головний лікар Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Були постраждалі, важко поранені були і були померлі особа. Ті хворі теж потребували травматологічного лікування. 2 постраждалих опинилися одразу без приймально-діагностичного відділення в відділенні інтенсивної терапії і реанімації, бо стан їх був критичний, вони були доставлені навіть в стані клінічної смерті. І решта пацієнтів, які залишились, зараз теж їх стан приблизно до задовільного, вони продовжують лікуватися. Внаслідок удару пошкоджено 50 приватних будинків, 19 багатоповерхівок та 3 автомобілі. Також пошкоджено вуличне освітлення, частину трамвайних колій та контактної мережі. Про це розповів заступник міського голови Сергій Коренєв. Були залучені працівники комунального підприємства «Львовавтодоріг», комунального підприємства «Миколаївські парки». Ну і всі бачили, що була зруйнована енергосушпальна розчітка, відповідно відпрацьовував наш комунальний електротранс. Наслідки, ті, що стосувалися безпосередньо благоустрою, були усунені. Досить швидко прибрана територія. Миколаїв Електротранс протягом доби відновив фактично рух трамваїв по вулиці Кузнецькій. Станом на 23 березня формуються списки пошкоджених об'єктів. Їх передадуть до архітектурної інспекції, яка веде облік реєстру пошкоджених будинків. Після отримання акту про зруйноване майно власники пошкоджених будинків зможуть подати заявки на державні програми компенсації, такі як є відновлення, розповів Сергій Коренєв. На обстеження будинку архітектурною комісією очікує Ірина. Розповідає, руйнування у помешканні суттєві. В будинку дуже постраждала кровля, там шифера геть нема, балки зломані, 6 вікон всі вибиті. От, внутрі будинку стеля обвалилася з гіпсокартону, ну, там повилітали міжкімнатні двері скло. Ще не подавалися, бо нема акту про пошкодження майна. Тільки сьогодні комісія була з архітектурного бюро. Ми описали всі пошкодження,
І коли буде готовий цей акт, тоді можна з ним подаватись на допомогу якусь, ну, від якихось організацій. А від міста дали нам вкрити брезентом кровлю, ДВП, щоб зашити вікна тимчасово. Пошкоджені будинки відключили від газової мережі. Для того, аби людям відновили газопостачання, їм необхідно відремонтувати покрівлю та димовентиляційні канали, розповіла начальниця прес-центру Миколаївської філії газмережі Ірина Крисанова. Наші фахівці після вибуху прибули на місце разом з усіма надзвичайними службами для ліквідації наслідків аварії. Було обстежено газопроводи наших споживачів і прийнято рішення про відключення 16 будинків. Це ті будинки, які постраждали, тобто де вибиті вікна, дахи, двері. Відновлення газопостачання за цими адресами можливо у випадку звернення споживачів до нас. Це здійснюється на безоплатній основі, так як це наслідок надзвичайної ситуації. І поки не буде відновлено хоча б покрівля, тобто ми не можемо відновити газопостачання, це може стати причиною аварії, тому що це може бути виникнути зворотня тяга, може бути загазованість приміщення. У дитячому будинку Миколаївського району навчається 166 дітей. До 24 лютого 2022 року у закладі перебувало більше сотні вихованців. За словами директорки закладу Валентини Скопіної, під час повномасштабного вторгнення до них більше потрапляє дітей, ніж йде під опіку або забирають батьки. На жаль, є діти, які оце під час війни повернуті з родин. Це дуже прикро і сумно. Не склалися стосунки. Не справляються батьки, нам не пояснюють ці причини. Вони кажуть так, що діти захотіли повернутися. Спочатку 2024 року взяли під опіку 5 дітей. Більше 10 прибули до дитячого будинку. Найчастіше у таких закладах опиняються діти з кризових сімей. Про це розповіла вихователька дитячого будинку Вікторія Медведчук. Найперше, це тоді, коли дитина змушена жити в такій, скажімо, неблагополучній сім'ї, кризовій сім'ї, да, як їх називають. Ось, і це є найпоширеніша проблема. А на сьогоднішній день це, напевне, найактуальніша проблема, тому що ми розуміємо, що діти, які вивезені з небезпечних територій, то відповідно там навіть, здається, ну, кожна сім'я, яка опинилась там, вона, на жаль, стає кризовою. 16-річний Максим у дитячому будинку проживає 11 років. Перед початком повномасштабної війни мав бути усиновленим родиною із Америки. Утім, процес усиновлення став на паузу. Максиму не відкривають візу. Нині хлопець підтримує зв'язок із американською родиною та очікує на закінчення 11 класу. Було усиновлення, але воно як? Воно із-за війни все воно на паузу стало. Якби не війна, то мене мали в квітні 2022 року забирати в Америку. Ну, я все спокійно прийняв, ще до сих пір маю надію. В березні 2022 року вихованців дитячого будинку військові евакуювали на захід країни. Про це розповіла директорка закладу Валентина Скопіна. Не тут уже почали літати і літаки якісь. Ми не знали ще, чиї вони і що, але вже літали. Що мене найбільше лякало і хвилювало, не дай Боже, щоб ніхто не захворів. Тому що на Миколаїв вже повезти ми не могли, викликати швидку це теж було проблемно. Ну якось, слава Богу, що все пройшло тихо, спокійно. У Миколаївській області станом на 23 березня функціонує 12 спеціальних ліцеїв для дітей з кризових сімей. Про це розповіла начальниця департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. На сьогодні їх у нас 12. Це різного типу. Ми їх постійно модифікуємо. Це спортивна школа, інтернат. Да, більшість дітей, тобто в Миколаєві дітей статусних немає. Вони зараз перебувають всі в евакуації тимчасово, тому що, ну, як буде тільки спокійно, тоді ми зможемо їх забрати назад. Вони там навчаються очно, мають повністю всі створені умови. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.